Допомогти усім, хто цього потребує. Благодійний фонд «Віва України» привіз черговий гуманітарний вантаж у бровари, що на Київщині. Цього разу допомогу отримала не лише місцева лікарня, але й притулок для тварин та мешканці міста. Детальніше про гуманітарну місію дивіться у нашому сюжеті. Одяг, харчування, ліки, медичні засоби та багатофункціональні лікарняні ліжка. Все це зібрали у Німеччині і передали благодійному фонду «Віва Україна», який і доставив гуманітарний вантаж до броварів. Благодійники кажуть, працюють за кількома напрямками. Допомагають військовим, медичним закладам та цивільним. Завдяки співпраці з партнерами в Україну вже завезли 3 фури гуманітарної допомоги вагою 45 тонн. Ми також дбаємо про ЗСУ, тому що це наша найголовніша місія. Але при тому всьому цивільне населення, воно страждає. Люди, які не мають абсолютно нічого, вони ще й віддають все для того, щоб щось купити на фронт. А при тому вони можуть не мати джинсів, не мати футболок і не мати чим кормити дитину завтра. Тому це все надважливо. Про цих людей повинен хтось дбати. І я говорю не лише про внутрішньо переміщених осіб. У нас дуже багато людей не мають роботи, тому що через війну. Німецькі волонтери з перших днів повномасштабного вторгнення почали збирати гуманітарну допомогу і шукати лікарні, що можуть надіслати необхідне медичне обладнання в Україну. Координує і фінансує доставку гуманітарної допомоги з Німеччини фонд «Віва Україна». Коли фінансові средства не закінчуються, з нашої сторони ми можемо много товара собрать, но опять же получается, как его предоставить? Один спринтер у нас обходится в 900 евро, и так как компания Viva нас сейчас поддержала с этой фурой, це, звісно, великий плюс. Якщо буде якась підтримка, ми можемо далі гуманітарку і возити. Німецький волонтер Віктор Адольф зауважує, що зібрати необхідні речі та харчові продукти йому допомагають не тільки лікарні, а й прості громадяни, які можуть написати йому в соціальних мережах. Люди зв'язувалися з нами або по Інстаграму, по Фейсбуку. Я закидував свій мобільний номер, дзвонили, спрашували, що зараз актуально, що зараз збирається, які потребності там є. І реально люди самі привозили, большинство мы тоже сами ездили к людям, они нам скидывали адрес, где забирать, и мы ездили это полностью сами собирали. Для збору та сортування гуманітарної допомоги для українців німецька компанія WSI Solution GmbH надала власні склади. У фонді «Віва Україна» кажуть, що надалі допомагатимуть партнерам доставляти гуманітарні вантажі на Київщину, у ті міста, де ця допомога найнеобхідніша. Світлана Звонок, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».